Шановні майбутні студенти, я бачу, що ви обрали дуже важливу професію, яка потребує від вас великих знань, терпіння та вміння взаємодіяти з людьми в найскладнішій ситуації. Ви обрали професію, яка є на передовій охорони здоров'я та має незамінну роль у врятуванні життів людей. Ваша професія потребує багато часу, зусиль та енергії, але кінцевий результат вартий того. Ваша робота може допомогти людям повернутися до своїх родин, відчути радість життя та повернутися до здоров'я. Я бажаю вам всіляких успіхів у навчанні та в розвитку вашої майбутньої кар'єри. З повагою, лікар-хірург з міжнародного стажування міста Клайберга. Оскільки медицина постійно розвивається, то вам потрібно бути завжди на часі, підтримувати свої знання та вивчати нові технології. Попри складнощі, я вірю, що ви зможете подолати всі труднощі та зробити вагомий внесок у світ медицини. Не забувайте, що ваша робота є надзвичайно важливою та потрібна для нашого суспільства. Шановні майбутні студенти Одеського національного медичного університету, я лікар-хірург. Я хотів би поділитися з вами кількома думками щодо важливості вашого навчання та майбутньої професії. Медицина – це не просто робота, це покликання. Ви обрали цю професію, щоб допомагати іншим, а це надзвичайно важлива робота. Ви зможете врятувати життя людей, поліпшити їхнє здоров'я та допомогти зрозуміти, як важливо дбати про своє здоров'я. Протягом вашого навчання ви здобудете знання, які допоможуть вам стати кваліфікованим лікарем. Навіть якщо ви не зможете зрозуміти всі аспекти медицини одразу, це зовсім не означає, що ви не зможете досягти успіху. Через постійну практику ви станете кращим у тому, що ви робите. Ваша майбутня професія вимагає від вас постійного вдосконалення та навчання. Ви повинні бути готовими до різних викликів, з якими ви зіткнетеся у майбутньому. Тож, не зупиняйтеся на досягненому і завжди прагніть до нових знань та досягнень. Завершуючи, я хотів би сказати, що ваша професія має велике значення для суспільства, тому намагайтеся стати кращим в тому, що ви робите. Навчання та набуті знання допоможуть вам досягти успіху у майбутньому. З повагою, лікар-хірург з міжнародної практики в місті Клайберг.